Катерина Островська є постійною читачкою. Цього дня дівчина прийшла до бібліотеки не для того, щоб взяти книгу, а навпаки, щоб зробити подарунок. С моей точки зрения это надо делать, потому что, ну, как бы я много книг покупаю, вот, они у меня как бы заполняют полки, вот, им, мне кажется, надо давать какую-то там вторую жизнь, вот, и для того, чтобы там другие люди, например, могли тоже как бы их прочитать. Книги как бы я стараюсь покупать новые, вот, и это может в какой-то степени тоже там как помощь библиотечному фонду. Зробити такий подарунок міській бібліотеці можуть всі охочі. До Міжнародного дня дарування книг, який в Україні святкують 14 лютого, тут організували акцію. Її проводять вже 11-й рік поспіль. За цей час вдалося зібрати чималу колекцію подарованих книжок. З кожним роком у нас дарувальників стає все більше і більше. Книги дарують не тільки в цей день, звичайно, книги дарують протягом року. Так, за минулий рік ми подивилися по статистиці, десь близько 3000 книг ми отримали. Ну, 3000 книг – це не тільки наша бібліотека, а бібліотеки нашої громади отримали в дарунок від вдячних читачів. Якщо історичної, довідкової та енциклопедичної літератури вистачає, говорять бібліотекарі, то художньої, особливо сучасної, замало. Це може бути і класична література. Багато авторів, ну, перевидаються, вони більш осучаснені, видання. Звичайно, книги є в нашому фонді, але ці вже книги, які декілька десятків, наприклад, років тому видавалися, там 70-80-ті роки, вже вигляд цих книжечок, вже в них, звичайно, не такий привабливий, як у тих книг, які перевидаються зараз. Але це нонфікшн література. Досить часто саме приходять по таку літературу молоді люди і люди більш, ну, і поважного віку, але особливо молодь полюбляє нонфікшн літературу. Приносити до бібліотеки можна як нові друковані видання, так і ті, що лежать вдома не один рік. Єдина вимога, кажуть у книгозбірні, охайний вигляд і цікаве наповнення. Саме так чинить Анна Тимохова. Раз на 3 місяці вона купує нові книги і, щоб знайти їм місце у шафі, спершу перебирає домашню бібліотеку. Зазвичай так дивлюсь, цю книжку прочитала, цю прочитала, треба таку стопку взяти, подивитися, яку я можу подарувати. Зазвичай стараюся тільки сучасну літературу так подарувати, сучасних авторів. Дарувальникам книжок бібліотекарі теж підготували сюрприз. В книгозбірні провели безпрограшну лотерею, в якій між учасниками акції розіграли сувенірні подарунки. Олена Бакун, Володимир Користін, 6-й, спеціально для АТВ.